Параграф 10. Поділ клітин. Різ клітини та всі процеси, які його забезпечують, зокрема живлення, фотосинтез або внутрішньоклітине травлення, виділення дихання, є підготовкою клітини до найважливішої події в її житті, клітинного поділу. При поділі з однієї материнської Клітини утворюються дві нові дочірні. Таким чином, біологічне значення поділу клітин полягає у передачі естафети життя новим поколінням клітин. Розвиток клітини від її утворення після поділу материнської клітини до завершення власного поділу називається клітинним циклом. Він включає дві стадії: стадію росту та стадію поділу. Протягом більшої частини клітинного циклу клітина знаходиться на стадії росту. Ця стадія, залежно від типу клітини, може продовжуватися від кількох годин до кількох місяців. Стадія поділу короткочасна і тривалість зазвичай становить від 30 хвилин до 2 годин. У стадії росту клітина синтезує складні органічні речовини. Як наслідок, клітина збільшується. Далі в ядрі відбувається подвоєння носіїв спадкової інформації молекул ДНК. Молекула ДНК має вигляд тонкої, але дуже довгої нитки. Вона складається з двох спірально закручених ланцюжків. Одна молекула ДНК упакована за допомогою спеціальних білків, називається хромосомою. До початку поділу клітини хромосоми розміщуються в ядрі у вигляді рихлої переплутаної маси, де окрема нитка в оптичний мікроскоп непомітна. Цікаво знати, якщо витягнути в одну лінію молекули ДНК, що містяться в хромосомах однієї клітини людини, то її довжина перевищить 2 метра. При цьому діаметр ядра, де розташовуються молекули ДНК, в середньому становить лише 5 мікрометрів. Якщо ж витягнути довжину всі молекули ДНК, які містяться в клітинах організму однієї дорослої людини близько одного квадрильйона клітин, то відстань у 10 тисяч разів. Перевищать відстань від землі до сонця. Кожна молекула ДНК подвоюється шляхом копіювання. Як наслідок, замість однієї материнської молекули ДНК у хромосомі з'являються дві її точні копії. У різних видів організмів кількість молекул ДНК у клітині не однакова. Наприклад, клітини тіла людини містять у ядрі 46 хромосом, тобто 46 молекул упакованої ДНК. Проте наприкінці фази росту кількість молекул ДНК у хромосомі подвоюється, і 46 хромосом містять вже 92 молекули ДНК. Стадія поділу розпочинається після завершення росту клітини та подвоєння її ДНК і завершується утворенням двох дочірних клітин. Спочатку хромосоми надзвичайно щільно згортаються і стають помітними в оптичний мікроскоп. Без щільної упаковки хромосом розподіл копій ДНК між дочірніми клітинами нагадував би неможливу спробу розділити дві сплетені у безладний клубок нитки таким чином, що пані нитки не порвалися, ані вузли не утворилися. Саме забезпечені розподілу копій ДНК між дочірними клітинами полягає роль хромосом при поділі клітин. Хромосома на стадії поділу має дві паличкоподібні частини, з'єднані однією спільною ділянкою. Це дві з'єднані між собою копії материнської молекули ДНК. Хромосома ділиться по спільній ділянці, і кожна частина стає самостійною дочірньою хромосомою. Вони розходяться до протилежних полюсів клітини. Таким чином, при поділі ядра копії ДНК розподіляються між двома майбутніми дочірними клітинами. Далі клітинна мембрана розділяє цитоплазму на дві частини. На цьому поділ завершується, і кожна дочірня клітина розпочинає свій власний клітинний цикл. Доля дочірних клітин. Ці клітини народжуються лише внаслідок поділу материнської клітини, але далеко не всі дочірні клітини завершують. Поділом свій власний клітинний цикл у багатоклітинних істот, особливо тих, що мають складну будову і добре помітні навіть без використання збільшувальних приладів, чимало клітин протягом усього свого життя залишається на стадії росту і працюють на користь інших клітин свого організму. Наприклад, нездатні до поділу червоні кров'яні тільця. Еритроцити не діляться більшість клітин, кісток, мозку, м'язів. Такі клітини є спеціалізованими для виконання певних функцій. Вони вже не можуть ділитися і утворювати дочірні клітини. Життя спеціалізованих клітин завершується не поділом, а відмиранням. Нові ж клітини в організмах утворюються завдяки поділу особливих клітин, які в людини і тварин називаються стовбуровими. Висновки. Поділ клітин забезпечує неперервність передачі життя наступним поколінням. Внаслідок поділу дочірні клітини завдяки хромосомам отримують у спадок програму росту та розвитку молекули ДНК. Внаслідок поділу цитоплазми дочірні клітини успадковують усі органели та структури, які необхідні для виконання програми, записаної в молекулі ДНК. Відповідь на запитання школяра: від чого виникає? Небезпечне захворювання рак. Спеціалізовані клітини, які відмирають, заміщуються новими клітинами, що утворюються внаслідок поділу неспеціалізованих клітин і далі набувають певної професії. Якщо ж клітина, яка мала замістити відмерлу спеціалізовану клітину, не спеціалізується, то вона завершує клітинний цикл поділом і передає цю здатність своїм нащадкам. Такі клітини починають неконтрольовано ділитися, утворюючи пухлини. Виникає хвороба рак. Окрема клітина з ракової пухлини може відділитися і бути занесена кровотоком до інших здорових частин тіла, де дасть початок новій пухлині метастазу. Наразі відомо, що для перетворення здорової клітини на ракову необхідно, щоб при копіюванні ДНК у деяких її ділянках певних генах з'явились помилки, тобто, щоб спадкова інформація під час копіювання була певним чином спотворена. Такі помилки їх називають мутаціями, трапляються випадково і дуже рідко. Наприклад, мутація в одному гені, що спричинює розвиток раку, трапляється приблизно один раз. На 1 мільйон 1 мільярд поділів. Проте під впливом деяких чинників, які називають канцерогенами, мутації трапляються в десятки, сотні і тисячі разів частіше. Відповідно, ймовірність виникнення неспеціалізованих клітин замість спеціалізованих зростає в десятки сотні і тисячі разів і, враховуючи велику кількість клітин, з яких складається тіло людини, з малоймовірною стає досить високою. Канцерогенами є радіоактивне випромінювання, продукти горіння, пластмас, випаровування бензину та близьких до нього речовин, тютюновий дим. Канцерогенні сполуки також утворюються при підгорянні м'яса, олії та сала, при спалюванні сміття. Канцерогени можуть виникати в організмі при вживанні їжі з високим вмістом нітратів та нітритів тощо.